Волонтери громадського об'єднання «Я волонтер» розвантажують 30-тонний контейнер з гуманітарною допомогою від благодійників з Америки. Волонтер Іван Кушнір розповів, що отримали. Сьогодні прибули до нас автомобілі, медикаменти, одяг, а також предмети гігієни для наших Збройних сил України, для біженців, переселенців, для лікарень. У контейнері три позашляховики. Їх по черзі вивозять на майданчик. Один із них оглядає представник Україно-Американського благодійного фонду, який надіслав допомогу з-за кордону, Ігор Шклярук. Зараз допомагаємо автомобілями. Звичайно, що в армії, ви ж знаєте, автомобілі – це таке. Вони можуть служити місяць, можуть два, можуть три, а можуть тільки тиждень. За цей рік це вже 18-та машина. Проведемо їм ТО і завеземо хлопцям максимально наближено до тої території, де вони зараз є, куди можна доїхати. Ці автомобілі відправлять на Донеччину, розповіли волонтери.